Школярі Смолярівського ліцею запустили відеоролик, яким намагаються привернути увагу до загрози знищення зоологічного заказника «Смолярівський», який місцеві охрестили Старовижівським Буковелем, та надати розголосу ситуації. Такою стала реакція місцевих мешканців на новину, що новоствореній львівській фірмі за 4 з лишком мільйони гривень дісталось 160 гектарів заказника, в якому вони планують нібито видобувати пісок. Діти кажуть, лісу знищити не дадуть і закликають долучитись до відстоювання заказника всіх небайдужих. Семенову гору не дамо продати, не дамо вирубати ліс і пісок копати. Семенову гору не дозволимо стерти, не дамо наш Буковель корупції в жертву. Так учні зі Смолярівського ліцею вирішили привернути увагу громадськості до новини, яка нещодавно сколихнула Старовижівщину і не тільки. Майже 160 гектарів лісів краю стараннями Держслужби з геології надр з аукціону за смішні гроші надали львівській фірмі, яка існує лише кілька місяців. Зоологічний заказник дістався їм всього лише за 4 мільйони 240 тисяч гривень на 20 років. Не стало на заваді й те, що ділянка перебуває під охороною закону про природно-заповідний фонд. Ця пам'ятка археології є унікальною та має виключну наукову цінність. Урочище Семенова гора – об'єкт культурної спадщини. Пам'ятка археології Галина Воля-1 перебуває під охороною відповідно до положень Закону України про охорону культурної спадщини. Крім того, зазначене родовище розташоване на території зоологічного заказника Смолярівський, територія якого охороняється відповідно до Закону України про природно-заповідний фонд України, на якому розміщено 159 гектарів лісових насаджень. Розщедрились так Держгеонадра для товариства з обмеженою відповідальністю «Сандекс», яке прописане у Львові. Директор фірми – такий собі Ярош Ігор Ярославович. Раніше у чоловіка була громадська організація «Антикорупційний рух». Він розповів нам, що взяв ділянку видобувати пісок. Мовляв, про те, що там знаходиться урочище Семенова гора і що ці землі, де він планує копати, знаходяться на території зоологічного заказника, не знав. Втім, коли почали розпитувати детальніше за ділянку – навіть не захотів говорити. Ви конкретно на цю територію, чи ви просто подавали заявку? Ну, як це було? Скажіть, бо я не розумію до кінця в цій процедурі. Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що ви телефонуєте з якогось номера, я не знаю, хто ви і чи насправді ви та людина, до котрої ви представилися, тому мені з вами не цікаво розмовляти. Місцеві обурені, що цей аукціон провели без їх відома, буквально у них за спиною. Підозрюють, що під покладами дешевих порід може бути бурштин. Нічого не знали про таку оборудку і волинські лісівники. До філії Ковальського лісового господарства ніяких звернень щодо погодження меж чи надання спеціального дозволу, і також до Поліського лісового офісу нічого не надходило. Станом на сьогодні, вивчивши всі матеріали, можемо сказати одне, що межі спецдозволу накладаються на площі Державного держлісфонду, а саме Дубечницьке лісництво площею 150 гектарів. Відноситься до природозаповідного фонду, а саме заказник, загальнозоологічний заказник Смолярівський. Запевнили, що зі свого боку жодних дозволів не дадуть, бо ж видобуток піску в зоологічному заказнику незаконний. Не дозволять перерити їх лісу і місцеві мешканці. Колектив школи, включно з учнями та батьківським колективом, в цім питанні одностайні. Виступаємо за збереження мальовничих краєвидів Старовижівщини, Семенової гори. Всі занепокоєні новиною про аукціон-продаж цього унікального урочища. Ми підтримуємо громадську думку про збереження родзинки нашого краю. Не дамо знищити перлину Старовижівської громади. Школярі у ролику наголошують на тому, що це не просто ділянка, засаджена деревами, а геологічний заказник, який має археологічну цінність. Тому подібні роботи, чи то буде видобуток піску, а бодай навіть золота чи діамантів, заборонені законом. Це заказник Смолярівський. І якщо ви не знали, то в ньому забороняється будь-яке засмічення території. Забороняється передача у господарське використання, оренду. Забороняється надання земельної ділянки під забудову. Забороняється геолорозвідувальні підривні роботи. Нищити природу. Забороняється, забороняється, забороняється. Юлія Остапович для новин на часі.